Вони добре переносять холод, спеку, невибагливі у харчуванні та мають сильний імунітет. Йдеться про волинську м'ясну породу корів. Розведенням цих тварин займається молочно-товарна ферма компанії «Агропродсервіс» на Бережанщині. Сюди їх привезли з Волині ще 2 роки тому. У них саме основне, що вони мали воду, вони не їдять в мене комбікорму, вони тільки їдять солому і пивну дробину і силос. Малим телятам даємо сіно. Волинські корови – одні з лідируючих м'ясних порід в Україні. Характерна особливість – шерсть різних відтінків червоного кольору та відсутність рогів. Дорослі тварини сягають ваги близько 650 кілограм. Телята при народженні важать 25-30 кілограм. Вони ж не вибагливі, я кажу, бо вони по імунітету, можна сказати, сильні. Головне, щоб вони були здорові, провакциновані, доглянуті, вийшли в поле, вони тут собі, як можна сказати, як в раю. Вже на початку червня волинські корови переїдуть у Львівську область на пасовище, а на їхнє місце на ферму на Бережанщині завезуть чистокровну лімузинську породу з Чернігівської області, виведену у Франції. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.